На алеї слави біля меморіальної стели невідомому матросу і вічного вогню пройшли урочисті заходи, присвячені 72-й річниці визволення нашої батьківщини від загарбників. Засвідчити пошану тим, хто визволяв Одесу та інші міста України з моря і на суходолі, вклонитися подвигу нашого народу у Другій світовій, сюди прибули представники ветеранських організацій, Збройних сил України, силових структур і депутатського корпусу, ветерани військової служби. Це знаменна дата, тому що Україна набула свободу, коли була звільнена від страшної окупації. Жителі нашого міста знали, що це таке. Дуже багато крові пролилося. Є в кожній сім'ї ті, хто були учасниками війни, хто загинув, хто не вернувся з фронтів. І ми бережемо пам'ять про тих людей. В офіційній частині урочистостей взяли участь юні одесити, учасники почесної вахти посту номер 1, учні 73-ї школи. В кожному навчальному закладі вже тиждень проводяться заходи, присвячені цій події, 72-й річниці визволення України від нацистських загарбників. І проводяться уроки мужності, проводяться різні заходи за участю ветеранів Другої світової війни, учасників антитерористичної операції. І наші діти повинні знати свою історію, бо ми, якщо ми не будемо знати свою історію, ми не зможемо будувати свою країну. Під звуки національного гімну у виконанні оркестру військово-морських сил Збройних сил України до вічного вогню лягають квіти і вінки. Лунає салют, а площею урочистим маршем крокує рота почесної варти. Гасло «Це потрібно не мертвим, це потрібно живим» – на жаль, у наш час не втрачає своєї актуальності, адже щоб перемогти окупанта, необхідно пам'ятати уроки історії. Захищати свою землю від великодержавницьких зазіхань – святий обов'язок кожного, вважають одесити. Це святе діло – воювати і захищати свою батьківщину. Ми – патріоти нашої батьківщини України. І сьогодні, в цей нелегкий час, коли знову війна постучали в наші двері, і ми знаємо, що на сході країни сьогодні точиться боротьба за волю нашої України. Прийшли загарбники, від яких треба освобождатися. Ну, знаєте, звільнимося, як будемо стійкі, будемо за це боротися. І я вірю, що ми зможемо подолати ворогів, якщо ми будемо всі з'єднані одною ідеєю, і будемо покладати всі зусилля для того, щоб звільнити нашу Україну. Війна несе з собою багато трагічних подій, руйнацію доль і цивілізацій. Тому завдання нації – згуртуватися і дати гідну відсіч ворогові, як це робили наші предки.